хочу до школи, кажуть діти, сумують за друзями, вчителями, за нормальним життям. В Україні третій тиждень війна. Ми не займаємося дистанційно. А як вам казали, коли почнете? Чи хотів би вже? Я вже б хотів. Мені надоїло, що років немає. Як, дистанційно чи все-таки в школу ходив? В школу. На дистанційці у нас порща глаза із-за гаджетів. А так ми видимося з друзями лише по віртуальному. А я хочу, щоб ми бачились у реальній житті. Я хотів так, щоб друзі... Заскучив за друзями, да? Да. Хотіло б, щоб було навчання, того, що дітки по-любому при навчанні зайняті чимось розвиваються. І от для дітей треба це навчання. Дистанційне, добре, що хоч таке зробили, що хоч діти мають чим займатися. І чуть-чуть общаються, відключаються. Підключаємося тут до навчання, до класу. На дистанційному учитель веде уроки. Є ще один старший синочок. Внучок, то внуки мої приїхали до бабушки. Там працюють їхня вчителька, як займається, учаться на дистанційному. Міністерство освіти і науки рекомендує дистанційно організовувати навчання у місцевостях, де сьогодні не ведуться активні бойові дії та є стабільний інтернет. І мова не тільки про здобуття знань, а зайняти дітей, аби відволікти від війни. Організовуємо поступово освітній процес, щоб дітей вводити і відволікати від тих негативів, які вони пережили, які вони переживають. Тому що свідомість отримала, так? Страх. Але зараз можуть бути певні відлуння того, що дитина пережила, щоб переключити її на інший вид діяльності і створити їй такі умови, в яких вона могла би поступово забувати про те, що відбувалося з нею. Тому що психіка дуже ніжна, психіка дуже пластична у дітей. І тому наше завдання зараз, і ми просимо психологів працювати із учнями, працювати з батьками. З 14 березня 10% шкіл, а це 58 з майже 600 наявних у Закарпатті, пішли на дистанційку. Так, у Солотвинській, Кам'янській та Нересницькій громадах почали онлайн-навчання з понеділка 14 березня. 5-11 класи 32 шкіл Мукачівської громади з 15 березня, а початкова ланка – 16-го. Ужгород поки на канікулах. Цей тиждень ще у нас керівники закладів прийняли рішення про продовження канікул, вони на це мають повноваження, а ми в кінці цього тижня приймемо рішення про запровадження дистанційного навчання з наступного тижня. Значить, по ситуації побачимо, як ми можемо залучити частково цих громадян з дітьми, які до нас переїхали з Закарпаття, щоб ту систему налагодити. Освітні заклади краю будуть працювати у дистанційному режимі при першій можливості. Адже у багатьох школах поселені біженці, не завжди працює інтернет, деякі вчителі та учні виїхали. Наразі моніторять ситуацію, аби якнайшвидше організувати онлайн-навчання. Ми вивчаємо ресурси, які в нас є, які ми можемо залучити. Для того, щоб всім надати можливості. Зараз ми вивчаємо питання ресурсів, де, в якій територіальній громаді. Є незадіяна школа, є школа, яка не наповнена, так? Є школа, якої є місце. Тому ми будемо за місцем переселенців, де вони зараз проживають, тобто тимчасово проживають, надавати їм можливості уже. Проживання там, навчання учнів, відвідування закладу дошкільної освіти, якщо такі дітки є. Але за потреби і за згодою одного із членів родини. Інструктаж про особливості навчання під час війни вчителі пройшли. Акцент на дії під час повітряної тривоги, коли батьки не поруч, аби діти могли подбати про власну безпеку. За якою системою займатися у рамках програми, власною, регіональною чи загальноукраїнською, вирішують на рівні окремого закладу. Ті, які виїхали за кордон, от ми зараз працюємо над цим питанням. Скільки в нас учнів зараз перебуває за кордоном? Це дуже складно, але ми намагаємося з'ясувати через консульство, через посольство, які нам допомагають. До речі, вчора звернулися до нас консульство Словаччини, і ми вже зараз працюємо над підготовкою підручників, художньої літератури, підбором для того, щоб ми надіслали туди, щоб учні наші могли хоча б, для наших учнів могли б хоча б організувати цей процес. З Угорщиною ми мали зараз зв'язок про те, що як бути тим учням, як вони можуть отримати атестат, так, для того, щоб, оскільки вони вже є там. Так,
Тому ми зараз відпрацьовуємо ці механізми. ДПА ІЗНО цього року відмінено. Механізм вступної кампанії 2022 наразі розробляється міністерством. Наші виші зараз не є 100% заповнені. І навпаки, це буде великий приріст для, наприклад, Національного університету. Вони мають всі спеціальності акредитовані, і в них двері відкриті для того, щоб прийняти ту кількість абітурієнтів, на яку вони розраховують для всіх спеціальностей. Уже розпочне навіть функціонування Харківський університет народного господарства навіть у нас. Ми надали їм можливість для того, щоб вони могли тут організувати освітній процес. Тобто для наших закарпатських учнів, випускників 11 класу, можливості будуть великі. І не тільки для наших. 5 професійно-технічних закладів та вишів в Закарпатті дистанційно працюють. Садочки відновлювати роботу поки не будуть.